Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Сьогодні минає 2 місяці після аварії, яка сталася поблизу Житомира. Нагадаємо, 20 липня маршрутка, яка їхала з Києва у Рівне, врізалася у вантажівку. 10 людей загинули, 9 отримали травми. Серед загиблих 2 рівнян – 40-річний водій маршрутки та 23-річна пасажирка. Тоді поліція порушила кримінальне провадження, а власнику маршрутки, рівнянину Петру Луцику, суд призначив 2-місячний домашній арешт. Учора наші журналісти зателефонували до Петра Луцика, щоб дізнатися про перебіг справи. Втім, він від коментарів відмовився. Речниця поліції Житомирщини Ольга Номерчук інформацію про перебіг справи пообіцяла надати після інформаційного запиту. Тож ми намагатимемося сьогодні впродовж дня дізнатися більше про розслідування цієї ДТП. Олександр Мензул став секретарем Вараської міської ради. Учора на цю посаду його обрали тамтешні депутати. Він же виконуватиме і обов'язки міського голови. За кілька днів до цього у понеділок Вараська міська виборча комісія достроково припинила депутатські повноваження попереднього секретаря Ірини Шумри. Ще раніше минулого року міському голові Вараша Сергію Анощенку депутати висловили недовіру. Мабуть, що складно в тому плані, що в місцевому самоврядуванні я до цього часу і не працював, фактично, тільки як депутат, такі повноваження мав. Але з огляду того, що я працював на станції рівних КС і на адміністративних посадах, тому числі, то, я думаю, якось розберемось. Я не бачу великих проблем і дуже багато накручують ситуації, що це все погано. У Сарнах відкрили рух на 2 шляхопроводах. Вони є єдиним сполученням 2 частин міста. Ремонтні роботи розпочали у травні. Їх проводило товариство «Європлюсбуд» на замовлення служби автомобільних доріг в області. Як розповіла прес-секретарка служби Валентина Бізюк, за цей час відремонтували опори, забетонували шляхопровід, замінили огородження, облаштували тротуари та освітлення, нанесли дорожню розмітку. Повністю здати в експлуатацію шляхопроводи планують до кінця жовтня. На роботі поновити, запис в трудовій книзі «Аморальна поведінка» скасувати, виплатити моральну шкоду та заробітну плату з моменту звільнення. Рівненський апеляційний суд відхилив скаргу представників дитячого садочка «Дивосвіт» села Бугаївка за позовом проти виховательки Віти Черешньовської. Жінку звільнили у жовтні минулого року за фотографії, які вона опублікувала в соцмережі. У травні цього року Радивилівський райсуд поновив жінку на посаді. Це рішення керівництво дитячого садочку оскаржувало. Апеляційні скарги Бугаївського дошкільного навчального закладу «Дивосвіт» Радивилівського району задовольнити частково. Змінити рішення в частині судових витрат. Врешті рішення Радивилівського районного суду від 11 травня 2018 року залишити без змін. Пропоновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за час вимушеної прогулу, відшкодування моральної шкоди. Дякую всім, що мене підтримують. Я така щаслива, що я не знаю. Я тепер плачу весь час. Плачу чи погано, чи добре, я весь час плачу. Все. Не знаю, що казати. Я рахую, що суд піддався тиску зі сторони телебачення, журналістів і постановив несправедливе рішення. Касаційна скарга однозначно буде спрямована до Верховного суду. Верховний суд розгляне, я думаю, постановить справедливе рішення. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. Після прогнозу погоди зустрічайте Оксану Жужельську та Івана Трофимчука. Побачимося.